12 січня у 00:23 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в двокімнатній квартирі одноповерхового житлового будинку на чотирьох господарів у місті Житомир. Два пожежні розрахунки прибули до місця події. По прибутті було встановлено, що пожежа відбувається в одній із квартир. В складі ланки ГДЗС було проведено розвідку та знайдено тіло жінки без ознак життя 64-го року народження. Її було винесено на свіже повітря та передано бригаді медиків, які констатували факт смерті. В інших квартирах загиблих та травмованих не виявлено. З'ясувалося, що вогнем охоплені речі домашнього вжитку всередині однієї з квартир та частково дах будівлі над нею. Попереднє загоряння виникло в приміщенні кухні та швидко поширилось по дерев'яному перекритті на горище, а вже звідти й на шиферну покрівлю. О 12 годині 50 хвилин пожежа була локалізована, о 2:05 ліквідована. Не допущено поширення пожежі на помешкання інших мешканців. Вогнем знищено 50 квадратних метрів покрівлі будинку загальною площею 375 квадратних метрів та домашні речі в квартирі, де сталося займання. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Наразі остаточна причина, а також усі обставини події встановлюються.